Указ президента України про перехід функції справляння єдиного соціального внеску від Пенсійного фонду до податкової інспекції був підписаний ще у грудні минулого року. Остаточний перехід відбувся лишень 1 жовтня поточного року. Стільки часу пішло на розробку механізму справляння єдиного соціального внеску та передачу справ з фонду до інспекції. І відтепер платники соціальних внесків мають перераховувати гроші на інші рахунки. Для забезпечення своєчасних виплат пенсійного фонду наші платники, платники єдиного соціального внеску, повинні своєчасно та в повному обсязі перерахувати кошти по єдиному соціальному внеску на нові рахунки. Нові рахунки відкриті з 1 жовтня 2013 року. Їх номера є у нас у фойє Центру обслуговування платників податків Коростенської ОДПІ, також на місцевих сайтах, на сайті Міністерства доходів і зборів. І також наші платники можуть звернутися по телефону 96276, знати рахунки. І також в 12-му кабінеті нашої податкової інспекції. Слід відмітити, що рахунки доволі, так сказати, їх багато, і нашим платникам необхідно розібратися в них, тому що є рахунки по місту, є рахунки по району, і мають ці рахунки аж 10 позицій. Скажіть, будь ласка, чи виникли якісь проблеми з адмініструванням єдиного соціального внеску, і які саме? Якщо платник єдиного соціального внеску чи інших податків і зборів заплатив не на той рахунок певні податкові зобов'язання, то йому необхідно написати лист щодо перекидки з одного рахунку на інший і виправити цю помилку для певних зарахувань і для того, щоб не було недоїмки або податкового боргу. Якщо у платника податку створилася заборгованість по єдиному соціальному внеску або податкова заборгованість по інших платежах і зборах, то до даного платника податку буде застосована штрафна санкція за несвоєчасну сплату. Також посадові особи даного суб'єкта господарювання будуть притягнути до адмінвідповідальності. І буде нарахована пеня, і, звичайно, це додаткові кошти кожного суб'єкта господарювання на витрату сплати пені, штрафних санкцій, неприємний факт адмінвідповідальності і так далі. Тому закликаємо наших платників вчасно сплачувати податки, збори, які передбачені законодавством. І наостанок, якщо по сплатам до пенсійного фонду ви маєте заборгованості ще з минулих років, питання вирішувати доведеться вже з податковою інспекцією.